Сенатський комітет з міжнародних відносин підтримав кандидатуру Майка Помпео на посаду державного секретаря США. За проголосувало 11 республіканців, проти 9 демократів. Тепер його кандидатуру мають затвердити на голосуванні Сенату. За словами лідера республіканців, на підтримку Помпео є достатньо голосів. Голосування відбудеться вже цими днями. Тож новоспечений держсекретар може навіть встигнути взяти участь у саміті НАТО в Брюсселі вже цієї п'ятниці.